Головне управління Державної податкової служби у Черкаській області звертається до платників податків Черкащини своєчасно і в повному обсязі сплачувати податки та збори. Не допускайте формування податкового боргу. Нагадуємо, податковий борг – це податкове зобов'язання з урахуванням штрафних санкцій за їх наявності, узгоджено платником податки або встановлене судом, господарським судом, але не сплачене встановлений строк, а також пеня, нарахована на суму такого податкового зобов'язання. Звертаємо увагу, за несвоєчасну сплату грошових зобов'язань до платників податків застосовуються відповідні штрафні санкції, а також нараховується пеня за кожен день прострочення сплати. Якщо у платника відсутні кошти для погашення податкового боргу, контролюючий орган звертається до суду щодо надання дозволу на погашення усієї суми податкового боргу за рахунок майна платника податків, що перебуває у податковій заставі. Наголошуємо, своєчасна сплата податків, зборів та обов'язкових платежів є запорукою добробуту усіх громадян. Сплачені податки – це вчасно виплачені пенсії, соціальні виплати, зарплати, у тому числі медичним працівникам, які працюють у складних умовах боротьби з коронавірусною хворобою COVID-19.